Після драматичних подій в державі звичайні українці політики і політологи обговорюють варіанти розвитку подій. Серед прогнозів – переговори влади та опозиції, мирний фініш людських мітингів, компроміс мітингувальників та влади чи навіть радикальний фінал аж до запровадження надзвичайного стану. Враховуючи велику кількість мітингувальників, яка цими вихідними сягала щонайменше півмільйона, а також ескалацію жорстокості з боку правоохоронців, які вчинили криваву бійню мирним протестувальникам, влада таки може запровадити надзвичайний стан. Попри те, що Віктор Янукович запевнив, що до такого не дійде, є сили, які навпаки закликають до цього сценарію. Наприклад, Верховна Рада Криму. Стратегія, яка була обрана і нав'язана владі силовим блоком, є абсолютно хибною, і вона заведе ситуацію в глухий кут. Рішення про запровадження надзвичайного стану приймають, між іншого, у разі виникнення масових безпорядків, насильства над громадянами, при спробі захоплення державної влади чи окремих особливо важливих об'єктів або місцевостей. Тобто формальні підстави можна знайти при бажанні. Для українців це означало б жорсткі шори, котрі можуть тривати максимально 30 діб і не більше 60 в окремих регіонах країни. Протягом цього часу обмежать свободу пересування, зокрема автомобілями, заборонять проводити масові заходи і страйки насамперед, а також можуть запровадити комендантську годину. Та принаймні сьогодні такий варіант неможливий, позаяк надзвичайний стан оголошує винятково парламент. Але депутати, на відміну від своїх кримських колег, налаштовані радше на ведення безкінечних дискусій, аніж на радикальні рішення. Сценарій здорового глузду – це початок переговорів, це переформатування парламентської більшості, це відставка Кабінету міністрів в повному складі. Значною мірою він залежатиме як від рішучості нашої опозиції, так і від того, скільки людей буде стояти в центрі столиці. Втім, український уряд, підтриманий провладною більшістю, рішуче налаштований залишитися. Міністри, мовляв, знають, що робити, лиш би не заважали. Покидати своє крісло тим більше не збирається і сам президент, а інший, єдиний легітимний шлях його демісії – імпічмент – банально не прописаний у законодавстві. З формально юридичної сторони потрібно або приймати певний закон з цього приводу, або вносити зміни до того законодавства, яке сьогодні регулює питання виборів президента України. Це передусім закон про вибори президента України. Але навіть якщо парламент гіпотетично й прийняв би закон про недовіру главі держави, його ще має підписати сам глава держави. Лиш тоді документ набере чинності. А відтак опозиції, яка ніяк не збере 226 голосів, необхідних для ухвалення рішень у Раді, поки лиш і залишається, що закликати українців якомога активніше виходити на віче і очікувати підтримки світової спільноти, відкидаючи спокусу радикалізувати ситуацію. Ісмаїл – єгиптянин. Нині він євромайданівський активіст. Каже, долучився до українського мирного зібрання, бо не хоче, аби тут повторився єгипетський сценарій, хоча при владі нині фактично силовики. Я не хочу тут, як в Єгипті зараз. Я за Україну, за Євросоюз. Люди ж, котрі вийшли на вулиці не з політичної волі, а за покликом сумління і здорового глузду, і не думають розходитись, бо за дітей стоять, за майбутнє. Лук'ян Цельський, Василь Саф'янюк, Ольга Чайко, Максим Флуд. Факти ICTV.